одночасно з київським Майданом у Донецьку збираються люди, не згодні з відмовою керівництва держави від європейського курсу. Я хочу, щоб Україна інтегрувалася в ЄС. Юрій був одним із тих, хто брав участь у Донецькому Євромайдані від самого його початку. Необхідно було знаходитися там на площі до самих останніх мітингів, які вже відбувалися. Ну, до самих вже трагічних, коли отримав поранення Дмитро Чернявський смертельне. Через свою проукраїнську позицію у березні 2014 року 22-річний активіст загинув від ножового поранення проросійських тітушок. Їхні провокації пригадує донеччанин Павло Амітов. У Сєвєродонецьку відбувся сепаратистський оцей от збір, зборище, збіговисько. І в той день, після того дня, мені не більш других досталося, але я після цього півтора місяці хромав і голова боліла, бо дважди мене роняли на асфальт. Про Євромайдан у Донецьку нагадують ось ці світлини. Їх робили звичайні українці, які, попри те, що були у меншості, виходили на противагу проросійським мітингам. Майданівці ризикували опинитися у буцегарні окупантів, але таємно вивозили світлини з території, які уже контролювали сепаратисти. Тому деякі кадри на вагу золота. Ідея зібрати їх докупи в одну виставку виникла ще 8 років тому. Але необхідно було знайти спонсорів, допомогли громадські організації. Відносно в короткий спосіб. За 4 місяці нам вдалося укласти, вибрати ці фотографії. До речі, фотографій було набагато більше. І фотографії насправді десь орієнтовно 20 активних учасників Євромайдану надіслало мені. На одному зі стендів про долю деяких учасників Євромайдану. Хтось пішов у волонтери, а хтось до Збройних сил України. Ось, власне, Борис Овчаров, який 8-й рік перебуває на фронті. Є військовослужбовцем Збройних сил України. Ігор Козловський разом з Володимиром Фомічовим були в полоні. Українського вченого Ігоря Козловського терористична ДНР тримала у неволі близько 2 років за нібито зберігання боєприпасів та шпигунство. Події Майдану пригадує, дивлячись на світлини. Це був ентузіазм людей, які взяли на себе відповідальність. Це так звана активна меншість. Вона починала свій рух потім, і який з їх точки зору був необхідний для того, щоб підкреслити, що Донецьк – це є Україна, і що ми зорієнтовані на Європу. Матеріали, які увійшли до виставки про Донецький Євромайдан, передали архіву музею Майдану. Саму ж вуличну виставку експонуватимуть на Михайлівській площі близько місяця. Лідія Середюк та Іван Лєміхов, 5 канал.